пока приходится выполнять практически любые требования фонда, в том числе и те, которые отражаются в платежках. Вот и еще одна новость как раз по этой теме. Теперь украинцы будут получать две квитанции за газ. В одной будет, собственно, плата за потребленный газ, а в другой – так называемая абонентская плата за подключение к газовой сети. Это решение вызвало самые разные оценки. Одни говорят, общий платеж за газ не изменится, другие предрекают повышение цен. Премьер-министр Владимир Гройсман уже провел совещание по этому вопросу. И по его оценке платежи за газ могут вырасти. Готовы ли в комиссии по регулированию энергетики и коммунальных услуг пересмотреть это решение? И чем вообще руководствовались, когда его разрабатывали? Эти вопросы можем задать сейчас председателю комиссии Дмитрию Вовку. Он на связи с нами. Дмитрий, что теперь изменится для потребителей? Люди будут платить за газ еще больше? И действительно ли это тоже было в списке требований МВФ, это требование? Комісія, в першу чергу, захищає споживача і захищає його право знати, за що він платить. Споживач кожен платить окремо за газ тепер і окремо за послуги з його доставки до його домівки. В середньому частка транспортування, яку регулює комісія, складає 13%. Решта, 87%, регулюється або рішенням уряду, або є регульована ринком і вільною конкуренцією. Що трапилось. Комісія роз'єднала ці два платежі окремо, тому що один з них має одну природу і залежить від ваших обсягів, і другий є умовно постійним і залежить від того, який типу розмір лічильнику до вас встановлено і забезпечує завжди до вас можливість отримати газ в вашу домівку. В підсумку, якщо казати, для двох третин споживачів загальна сума рахунку зменшиться. Є, звичайно, завжди рішення і позитивні, і негативні сторони. В нашому випадку для деяких споживачів, які неефективно використовують свою потужність або не користуються, але все ж таки мають можливість кожен день, будь-яку годину вимкнути або котел, або плиту газу, або колонку, має бути солідарна оплата за послуги з транспортування газу. Щодо вимоги МВФ, то дійсно вона була ще з минулого року. Сподіваюсь, на наступному тижні, як буде опубліковано новий вже меморандум, кожен також зможе знайти там цю вимогу. Вона є логічною, тому що комісія не регулює ціну на газ, а регулює лише транспортування, і воно є не таким великим, як ціна газу. Це рішення робить для споживача рахунок зрозумілим та створює умови до конкуренції. Но все-таки, якщо говорити о конкретних сумах в платежках, що зміниться для людей? Давайте це уточнимо. Ви робили якісь розрахунки? Найпоширеніший лічильник в Україні має типу розмір G4, середня в Україні його вартість 92 гривні. Ці споживачі, які мають такі лічильники, в цілому складають майже 60% по кількості абонентів і споживають майже 85% обсягів. Для них рахунок зменшується за це транспортування в річному виразі на 30%. Якщо казати про місто Київ, наприклад, то найменший лічильник G1,6, який є поширений в місті Києві, там абонплата або фіксована місячна плата складає за транспортування 28 гривень. Є однією з найнижчих. Ну а що робити тим людям, чиї счета все-таки увеличаться? Некоторі вже грозяться відмовитися від газу, перейти на електричество. І допускаєте ли ви, що люди тепер за газ платити будуть, а от по платежці з абонплатою – ні? Я не думаю, що це є доцільною позицією, тому що завжди можливість користуватися коштує грошей. І принцип абонплати або фіксованої плати використовується в дуже багатьох послугах, які не залежать від обсягів. І завжди треба розуміти, що альтернатива, наприклад, електроплита буде коштувати дорожче. І газова плита навіть з фіксованою абонплатою є дешевше. Іншим прикладом із життя може бути оренда квартири. Якщо ви орендуєте квартиру та їдете у відпустку на 2 тижні, ви все одно вимушені платити за оренду квартири. Але якщо ви вирішили, що ви не будете орендувати квартиру і не будете її вжити, тоді ви з'їжджаєте і не користуєтесь цією квартирою і дійсно не платите. В нашому випадку, якщо перевести це на послуги з транспортування, то це означає, якщо споживач вважає, що для нього більш вигідно користуватися електричною енергією, він дійсно може зменшити свій рахунок шляхом заміни свого лічильника, і облгаз зобов'язаний зробити таку заміну протягом 3 місяців. Якщо ця заміна не відбулася,
споживач автоматично отримає зменшені рахунки. Або друга опція – взагалі відмовитись. Але якщо порівнювати між електроенергією та природним газом, природний газ може бути дешевше. Понятно. Спасибо. Дмитрий Вовк, глава Национальной комиссии по регулированию рынка энергетики и коммунальных услуг, отвечал на мои вопросы.